Цього дня, 4 грудня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно боронили рідну землю від російського агресора. У 2014 році сержант Пономаренко Олександр Васильович. Старший лейтенант Шимон Олександр Петрович. Цього дня у 2015 році солдат Крикунов Євген Олександрович. Старший солдат Мельник Віктор Анатолійович. Цього дня у 2017 році доброволець Матюхін Віктор Олексійович. Солдат Рудик Юрій Володимирович. Цього дня у 2018 році старший солдат Хлівний Богдан Геннадійович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим у боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!